Бюстгальтер «Балкане» польського виробника «Шато», модель 152. Бюстгальтер «Балкане» характерно для цього типу бюстгальтерів є широкий стан, який дозволяє тримати бюстгальтер під грудьми без бретелі, які знімаються, і також пояс, який добре утримує бюстгальтер, і додаток до цього є ще силиконова стрічка. В цьому бюстгальтері досить повномірний об'єм, він еластичний, виготовлений із мережева, і також три ряди гачків. Чашки всередині мають кармани з вкладишами, бавовняний дубляж, це 75Е, досить повномірний і повномірна чашка, і також він підходить і для великих грудей. Бретелі знімаються, і також вони розташовані ближче до плечей для того, щоб максимально відкрити лінію декольте. Дуже ніжний натуральний відтінок пудровий, добре пасує під світлий одяг та прозорий одяг. В інтернет-магазині «Білизна ін'йо» ви знайдете жіночу білизну у великому асортименті – від чашки А до J і К. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.